Пан Роман сумлінно працює машиністом вже 28 років. Розповідає, зовнішня мийка рухомого складу відбувається двічі на місяць. Все задля комфорту пасажирів. Мийка проходить доброкачественно, состави чисті, тому що якщо будуть состави грязні, то пасажири навіть на платформі бувають приторкнутися і вже вимазалися. А так стараємося, щоб було для пасажирів удобно, чисто і качественно. І не було ніякої зарази внутрі салону, щоб к людям не цеплялося. Салони вагонів обробляють і дезінфікують. Після наружної мийки рухомого складу, рухомий склад переставляється в головний корпус електродепо, де проходить санітарна обробка вагонів і салонів вагонів. Це проходить за допомогою дезінфікуючого засобу. Впродовж місяця виконуються в середньому 13-15 зовнішніх мийок рухомого складу. Торік вагономийний комплекс ремонтували. Було замінено всі підшипники на щітках, було прочищені всі повністю форсунки, відновлена циркуляція води, тут замкнута система водопостачання, відновили фільтри і після цього вже є можливість його використовувати. Раз в два тижні состав заїжджає на мийний комплекс, включаються форсунки, щітки і поверхня составу повністю омивається. Другою локацією, яку відвідав черговий містом, стало мотодепо. Тут проводять поточні ремонти мотодрезин та платформ, які забезпечують роботу метрополітену. Всього у депо 6 дрезин. Більшість з них потребують модернізації. Поставлені задачі можуть виконувати тільки 4. Так як дрезини не відновлювалися з 70-х років, то вони вже застарілі минулого століття і виконувати свої задачі вони практично не можуть. У 2021 році за підтримки міської влади відремонтували одну з дрезин. Зараз триває ремонт двигуна ще однієї. Ще в планах у нас на цьому році повністю замінити двигун ще одної мотодрезини, відкапіталити її повністю і в ітогі встановити весь рухомий склад, який використовується для обслуговування тунелів та, в принципі, станції метрополітену. Мотодрезини потрібні для виявлення і усунення несправностей, а це – безпека пасажирів.